Росія просто-напросто історично обстрілює Україну зі всіх можливих видів зброї. Ракети, безпілотники, авіабомби. Це що у них? Паніка? Чи це спосіб зупинити наш контрнаступ? Сьогодні Путін не бачить перспективи якраз зупинити наш контрнаступ і змусити нас за стіл переговорів сісти любими засобами. Загрози ядерне застосування, провокації на Запорізькій антирадіостанції, удар по Зерновій угоді, потужні удари по цивільній інфраструктурі кожен день і кожну ніч, якраз масові атаки. Думаю, що якраз таким масовим терором він змусить і наше керівництво в деякій мірі піти на поступки, а саме головне наших партнерів вже примушувати до того, щоб ми пішли на переговорний процес на умовах Росії. Альтернативи не бачить. Путін загнаний в глухий кут. Він тільки ставку робить на силу. Мало того, проти нього об'єднується весь світ. І з одного боку це цивілізований західний світ. І ми вже говоримо навіть про ті зустрічі, які пройшли, наприклад, в Саудовській Аравії, коли уже і країни третього світу, біля 40 країн, збираються, чітко визначають пріоритет норм міжнародного права, суверенітету нашої держави, і тепер ставлять Путіна в кут. Навіть африканці, які прибули в Санкт-Петербург, чітко поставили умову відновлення зернової угоди. Тому в даний момент стратегічно Росія програє. Бачить, світ все більше орієнтується на процес підтримки і України, але і мирного процесу в світі, нового світопорядку, а агресор тут якраз не поміщається, тому він лютує. Я знаю особисто його оточення, вони якої програють, вони задіють всі ресурси силу. Але на що вони, чого вони бояться? Вони точно так же бояться сили, а це в першу чергу успішних наступальних операцій Збройних сил України і, зрозуміло, потужне об'єднання країн світу, особливо перед викликами сьогодні, які ставить Росія, і перед засіданням Генасамблеї ООН, де Росія не має права вето. Тому сьогодні всі дії націлені на те, щоб все-таки подавити наш ресурс, не стабілізувати ситуацію не тільки в Україні, а в деяких країнах Європи, де вони мали свої агентурні позиції. Підключити якісь треті країни, які сьогодні вже не підтримують Російську Федерацію. Ні Китай, ні Індія, ні Туреччина, на яку вони робили ставку. Тобто, фактично, Путін в ізоляції, але ще має ресурси, ще має додаткові сили кидати на поле бою. А ми можемо сьогодні вже не тільки протистояти, а активно і проводити тактичні, а в перспективі стратегічні наступальні операції. От і про це хочу наступне запитати. Знаєте, Україна активно б'є по логістиці російських військ. Такі новини читати приємно, але чи відчувається ефект на фронті від цих ударів? Чи може Росія швидко змінювати свої логістичні шляхи? Першу чергу ми діємо тепер комплексно. У нас з'явилися і не тільки дальнобійні ракети Storm Shadow британського виробництва Scalp і французького, але і власного виробництва вже дальнобійні ракети, які будуються на наших заводах, наприклад, Луч або Південмаш, або потужні надводні дрони, тоді дрони комікадзе, а це вже комплексні ситуації, які дозволяють нам бити по складам, боєприпасам, по мостам. Не тільки Чонгарський, наприклад, і, так сказати, Кримський міст, а фактично по всій логістиці, по ланцюгам руху із Криму, із Донецької області, Луганської області, якраз весь напрямок знищення логістики, знищення складів, наприклад, Північному Криму, знищення армійський склад, колосальний, там ракети, боєприпаси, міни, відповідно те, що використовувалось повністю для агресії в Запорізькій і Херсонській області, і з тим більше знищення мости. Це дає можливості поставити боєприпаси, відповідно, живу силу і вогневі засоби. От якраз ця модель вже діє. Ми знищуємо резерви, знищуємо вогневі засоби і, відповідно, всі запаси і озброєння, відповідно, горючих матеріалів, першого, і тих, які заправляються, і ракетоносії на Чорному морі, БТР, танки, БМП, а фактично без боєприпаси і без горючого, фактично це або лодки, які не мають нічого, ні калібрів, ні ресурсу рухатися, ні, тим більше, танки, БТРи, БМП, які без цих ресурсів практично ніщо. Тому ми цю тему опанували. Зараз вже Росія відчуває, тому що спочатку були точкові удари, а тепер б'ємо і по логістиці, і по цим складам, нафтобазам, але по центру прийняття рішень, пусковим установкам, по деяким уже аеродромам і по самій Москві. А це вже і є втрати ворога, поки ще конкретні цільові, ще не системні, але і морально-політичні, як Москва. А це знижує і перспективу перемог, дух росіян, а тим більше підриває позицію самого Путіна, що не так він сильний, не захищає навіть
не тільки якісь прифронтові області, але й саму Москву, як він говорить, неприступно. Три лінії систем ППО не спрацьовують навіть проти безпілотників. Оце якраз поступовий і моральний наша перевага. Але роботи дуже багато, я скажу, не просто воювати на фронті. Вони кидають останні резерви, останні елітні війська повітрядесантні, дивізії, полки перекинули, кантівірську дивізію, наприклад, на Куп'янський, Свято-Кремінна напрямок, це величезна дивізія, яка рушила туди, великі спецнази, які ще залишилися, і вже, зрозуміло, контрактники, які ви набираєте. Це не та сила, яка сьома може протистояти. Але ми все одно рухаємося на Бахмутському напрямку, і сьогодні наші військовики доповідають, що там рух іде. Особливо відчутно на Бердянському напрямку і Мелітопольському. Сьогодні буквально просуваємося, заходимо з флангів і перейшли першу лінію оборони. Це знаково, тому що друга, третя вже набагато слабше, а тим більше удари з флангів передбачають, що та оборона вже неефективна. І зрозуміло, це вже підготовка до стратегічно наступальних операцій. Але для цього ще потрібна велика робота, великі вогневі ресурси, які нам сьогоднішній Захід повинен додатково надати, особливо дальнобійні ракети, артилерію і величезну кількість боєприпасів. І зрозуміло, це авіація, яку ми чекаємо вже декілька місяців. Ми також працюємо і всередині зла. Тобто, в нас буквально хвилина завершення ефіру, але днями генерал Буданов заявив, що Україна має своїх агентів в оточенні Путіна. Яку користь вони можуть перенести Україні? Наявність цих агентів наскільки допомогла на початку повномасштабного вторгнення 2022 року? Це, як правило, не декларується. Ми мали інформацію не тільки там з оточення і тому подібне. Це Буданов робить такий хід оперативний, в плані, як він сказав, дестабілізувати ситуацію в оточенні Путіна. Ну, це не являється дуже ефективним, я скажу. Вони на це не дуже вірять, я знаю і Путіна самого, і ФСБшників, і СВР Росії. Розуміло, що там працює глибоко законспірована агентура, і ми не говоримо в оточенні, не в оточенні, в військовому секторі, безпековому, політичному, олігархічному. В різних структурах працюють наші розвідники і агентура розвідки. Це те, що дає перспективу і виявити не тільки плани, а якраз бойові точки ворога і нанести удар. А з іншого боку, нести розкол самій еліті Росії під час стратегічно наступальних операцій. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Я дякую вам, що ви вийшли до нас на зв'язок. Вийшло таке коротке інтерв'ю, але це означає, що зустрінемося у наступних ефірах. Голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуш був гостем у цій частині «Головне за день».